Загадати бажання – підбій курантів, спалити папірець із заповітною мрією або навіть розкинути карти. Усі ці обряди в новорічну ніч багато хто проводить лише задля забави. Та якщо все зробити правильно, а головне вірити, диво і справді може статись, запевняють езотерики і психологи. Тож як правильно запрограмувати свій прийдешній 2021? Христина Темченко знає. Віра у диво, доброта, любов і відвертість. Протягом цього року і особливо за кілька тижнів до зустрічі прийдешнього Тамара живе лише цими думками. Каже, так схиляє до себе Всесвіт, а це головна умова здійснення бажань у новий рік. Потрібно дуже-дуже хотіти, сильно вірити і бажання здійсниться, провірено. Та окрім психологічної підготовки, каже, разом із подругою дотримуються чіткого алгоритму, як правильно запрограмувати себе на здійснення бажання. Найголовніше – чітко бажання формулювати. Наприклад, хочу поїхати в Карпати і підкорити гору Говерла. Бажання здійснюється, коли чітко продумане. Не тільки продумані, а й записані на папері. У Тамари та її подруги Ані є цілий ритуал. Не вживаємо частинку «не», пишемо не в минулому, а в сьогоденні або в майбутньому. Писала все, що бажаю. Можливо, якесь із них збудеться. Усі мрії мають бути позитивними. Кожне бажання окремо вирізають, скручують і тягнуть жеребки. Що попадеться, те й дарує вам Всесвіт цього року. Ми беремо свої написані бажання і прочитуємо їх і посилаємо їх в космос. І не просто зачитують про себе, сидячи за столом, а роблять це на дворі просто неба. Вірять, що в новий рік космос відкритий для бажань. Аби всі вокруг землі бути спокійно вели, вели, щоб я зараз же була на Северному полюсі. Ну, а якщо одразу на Північному полюсі не опинитесь, Тамара з Анею радять зробити наступне. Підпалити свої папірці з бажаннями і запити їх шампанським. Головна умова – робити це під час бою курантів. Ну, за наші бажання, да. А ось езотерикиня Ольга Стаднушенко ділиться більш серйозними методами. Принцип схожий, але зміст геть інший. Например, вы хотите новую квартиру. Вы пишете желание следующим образом. Я благодарю мир, Бога, Вселенную. Кого вы благодарите, это только ваше личное дело. Я благодарю мир за свою большую, красивую, просторную, 3, 4, 5, 6, 7-комнатную квартиру. Вы как бы авансом благодарите мир, тем самым вы сообщаете о своем намерении это желание привести в свою жизнь. За хвилину до Нового року спалюємо папіреці з бажанням. Однак їсти його не обов'язково. Існує більш дієвий принцип. Ви зжигаєте цей листочок, відкриваєте нараспашку окна во всій квартирі, випускаєте Новий год, випускаєте нову енергію, випускаєте свіжий воздух і ви здуваєте це желання в мир. І дуже важливо бути готовим до його здійснення вже завтра. Якщо є сумніви або морально не налаштовані, все може бути марним. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі.